гармату. Буду працювати їхнє повітря. Луганськ-1, Луганськ-1. Всі позивні, увага. Працюватиме повітря. Літак іде ворожий. Ближче до укриття. Дрон, може скинути міну. Чую. Опа, приліт. Пішла. Що це? Це погано, пішли. Зліва чисто. Жесть, таке в квартиру прилетіло. Огонь! Ось тіло номер 445. Мотузка і петля на шиї затягнута. Пішов. Газуй. Газуй, давай газуй. Пішли виходи сильні. Заходьте до бункера. Зовсім поряд. Реально горить Харків. Це виходи їхні, так? Це прильоти. Швидше. Що то він цілиться в когось? Це Харків. Раніше ми знали його як найбільше місто Сходу України. Центр культури, освіти. Тепер ми знаємо Харків як місто-герой. Пройшов рік із дати завершення блискавичної військової операції – Великого Слобожанського контрнаступу. Ця історія не тільки про харків'ян. Це історія хитрості, Це наші обманочки. сміливості, Ми тут. Тут дім. швидкості За 5 днів ми зробили те, що вони робили півроку. і неймовірних масштабів. Ефект від цього наступу був таким, яким не очікували ні ворог, ні ми. А з чого все починалось? З 24 лютого 22 року пройшло досить часу. І тільки сьогодні ми вперше можемо розказати і показати, з чого почалося повномасштабне вторгнення для Харківщини. Прориви росіян у місто, бої на окружній, обстріли Салтівки – все це було пізніше. А 24-го, рівно о 5-й ранку, ракета прилетіла точно у пункт управління ППО і, на жаль, його вразила. Ось заходимо до серця, до центру керування. З радянських часів такий бункер. Все дуже надійно, все під землею, все забетоновано. Це свідчить про міць бункера. Це мені напоминає... Це нагадує мені ті двері, що ми бачили у військовій частині, де базувалися ядерні сили. Тоді ще Радянського Союзу. Знайомтесь, Вадим Володимирович Синявський, начальник пункту управління. Ви були під час удару. Доброго дня. Саме так. Ми всі знали, що якщо, не дай Бог, почнеться війна, перше, що ми робимо, це ховаємося в бункер. Ми були впевнені на 100%, що сам бункер витримає ракетні удари та артилерійські обстріли. Ми заходимо. Заходимо. Це командний пункт ППО. Історичне місце. І на превеликий жаль, ви можете тут побачити, яку смертоносну зброю застосовують росіяни. В перші години ворог завжди старається захватити панування в повітрі. Вони наносять ракетні удари по аеродромам, командним пунктам ППО та зенітно-ракетним комплексам. О 5 годині 05 хвилин почалися обстріли командного пункту. 24 февраля. 24 лютого 22 року прилетіла саме сюди. І це така ракета, котра пробила бункер. К сожалению. І на превеликий жаль знищила ППО в цьому місці. І І загинули люди. Перша ракета прилетіла в автомобільний парк. Там просто всі бокси, всі приміщення розлетілися вщент. Друга прилетіла по командному пункту. Він дуже сильно трясся. У нас почала сипатися в потолок. Було дуже страшно. Чітко пам'ятаю, що пригнувся, чуть ли не на коліна впав. І після третього вибуху був уже прорив в оперзал. Таке відчуття, як будто би було все в замедленій зйомці. Темнота, дзвін в вухах. Дуже довго падаю на пол, упав, мене кинуло метрів на 5 в інший кінець зали.
Світло одразу пропало, все було в диму, в пилі. Вибухова хвиля була такої сили, що коли ми зайшли до цих приміщень, тут все було залите кров'ю. Мені навіть важко уявити, що тут відбувалося. Ці стіни – це стіни залиті кров'ю. Столи залиті кров'ю. Зазвичай звикаєш до того, що коли людину контузить, це просто кров тече з вух. А тут такої сили була вибухова хвиля, що, за словами очевидців, у людей очі випадали. Там загинули люди, на жаль. Да. А скільки людей загинуло? 5 чоловік. Із них один солдат строкової служби. Він стояв іменно під ним, прямо під епіцентром удару. Він там залишався до кінця, навіть коли почалися обстріли, він не залишив місця. Він був готовий виконувати завдання до останнього. А ось, до речі, тут залишилась навіть дата записана. 24.02.2022. Це, власне, тривала звичайна робота. Так, всі знаходилися на бойовому чергуванні. Багато людей тут було. Була звичайна, не то щоб навіть рутинна, всі чекали. Очікували, що зараз щось буде відбуватися. Ми чекали в полях, наші чекали біля кордону, ППОшники чекали тут, і всі чекали, що ось-ось почнеться. Перед тим, як ракети прилетіли, ви бачили на радарах, що щось наближається? Перші години бою ворог ставив такі завади, що ми майже нічого не бачили. Тобто на всіх індикаторах було білий екран. Виявити ціль на ньому було дуже складно. Ось, останній запис в журналі. 5:10, здається. Фактично за 5 до хвилин. початку. Скоріш за все, людина, яка це писала, загинула. Або отримала якісь поранення. Будемо сподіватися, що вона жива. Яка доля людини, яка вела журнал, і що це були за записи? Скоріше за все, цей журнал вів оперативний черговий. Живий, здоровий, сьогодні чергує в мене на підрозділі. Це був підземний командний пункт, і зверху він виглядав як галявина просто. І вони ракетою точно потрапили в те місце на галявині, яке було над командним пунктом. Будь ласка, ми бачимо трава, горизонт. І ось тут лише починає відкриватися ця яма, куди влучила та найперша ракета, яка знищила бункер, вбила людей і знищила ППО. Там внизу бетонні перекриття, товстий шар ґрунту, маскування травою. Таке точне влучання в саме серце. Це треба було точно знати, ідеально прорахувати і розуміти, що ця ракета проб'є цей бункер. Доволі ювелірна робота. Вони точно знали, де знаходяться командування частини полку. Це ще постройка була зроблена при Радянському Союзі. Плани були і схема в Росії, в Москві там знаходилась десь в архівах. А ось це внизу залишки ракети. Ми зараз згори підійдемо, я візьму вам шматочок, просто покажу метал. Мине час, витягнемо цей двигун, передамо до музею. Так, це історичний екземпляр. Це ракета, з якої починалася війна. Ось частина обшивки корпусу. Це саме елемент тієї ракети. Ось її діаметр, який був. Сантиметрів 60 приблизно. Зброя смертоносна. Скоріше за все, це були калібри. Командний пункт був розрахований до вибуху ядерної бомби на відстані 5 кілометрів. Бойової частини, в принципі, не должно було вистачити, щоб пробити командний пункт, але так як там було 2 влучання в одне місце, маємо, що маємо. Я вам скажу так відверто, 90% протиповітряної оборони було знищено. Скільки? 90% практично. Я тоді зв'язався з командиром бригади 302-го полку зенітно-ракетного і кажу, чому не працюємо? Він каже, у мене практично вся бригада знищена, практично. Але все рівно в нього залишилися ще ракети С-300. Не буду казати кількість яка. І зуміли все ж таки поставити їх на бойове чергування і зробити те, щоб російська авіація не продовжувала нальоти на мирне місто Харків. Зазіхання на Слобожанщину, вони були завжди історичні. І якщо наразі взяти Харків, це промисловий центр, це велика кількість працюючих високотехнологічних підприємств, це потужний центр культури. І, звичайно, володіння таким центром для них було принципово. Це мало би величезне моральне значення. Як для них, так і для нас. Перший день
Це було ніч з 23 на 24 лютого. Я знаходилась в себе в кабінеті. Виходжу, спускаюся до особового складу, і ми чуємо вибухи. Почалися інтенсивні ракетно-артилерійські удари по системі протиповітряної оборони України. Колони противника перетнули кордон і рухаються в напрямку Харкова. Які плани у ворога були стосовно міста Харків? Як вони планували його взяти? Планувалося урочистим маршем зайти. Бистро, нагло, із розрахунку, що буде підтримка знутрі і швидке просування Збройних сил Російської Федерації. Харків вони не планували ж знищувати. Вони йшли колоною. Ну, пам'ятаєте? На легкому, пам'ятаєте, як вони заходили? На легкому їхали, да. Вони майже до центру дійшли. Они шли, не рассредотачиваясь, не ведя огонь, а хаотично стреляя, куда попало. Они не думали, что будет сопротивление. Они просто ехали. Вони всі були впевнені, що вони там залетять і відпрацюють там 3-4 дня. Тобто, за їх планом, все мало бути дуже Їх легко. мали зустрічати, і тут виключно якісь окремі люди могли десь там зі зброєю щось кудись в той бік стрільнути, але що таке окрема людина? Це чий з російського боку провал? Їхньої агентури, розвідки? За 2 тижні до початку цих всіх подій була одна цікава нарада, на якій в черговий раз почали дискусію, чи все готове, і почалася певна непевненість, що там всі так вже і сильно чекають російських вояків. І було піднято питання, а куди витрачалися кошти стільки років? На наступній нараді всі сказали, знаєте, там все готове, треба заходити. Тобто всі ті кошти, які Росія виділяла на підготовку, на Вони інформаційну? розворовувались. На інформаційну вони десь ще йшли, на все інше. Вибачте. Харків'яни повели себе більш як достойно, і всі стали до зброї. Тоді оперативно почали всі збиратися, доозброюватися, і все, почалася робота. Я дав команду вогонь на ураження. Задача була це стримати. Вони не очікували супротиву. Вони думали, що вони зайдуть в Харків і будуть зустрічати з квітами, з пирогами, там ще з яким. Ні, так не буде. І харків'яни своє місто захищали. І це їх розлютило до болячки. О 5-й годині 5 хвилин командний пункт вийшов з ладу. Ми почали евакуацію. Вийшли ми на 22-й батальйон 92-ї бригади. Ми доповіли, що там є підземний пункт управління захищений. Він пробитий, але там ще є приміщення, які не зруйновані. Ми там були у квітні і знімали, як там була розташована 92-га бригада. Наразі звідти вже всі вийшли, там немає нікого. Для нас це приміщення було як знахідка. Це дуже класно. Звідси здійснюємо управління тими взводами, які у нас є поодаль. У цих приміщеннях знаходиться особовий склад, приміщення для зберігання БК, їжі. Тобто для нашого життєзабезпечення вся основа знаходиться під землею. Хороший бункер. Кухня. На всіх позиціях всі самотужки прекрасно готують. Так, ось та лісопосадка, там противник. Використовуючи оптику, вони нас також прекрасно бачать. Так, треба швиденько пройти і піднятися на трубу. В трубу ось в цю. Друже, зустрічай! Так, все, пошли. Помістували зараз. Ну, що ти? Як вас звати? Олег. Олег, Діма. Ось, будь ласка. Звідси все, як на долоні. Ми можемо бачити лінію фронту. Навіть стає зрозумілим з цього пункту спостереження, що вони зовсім близько. Кілометр з лишком, так? Трохи більше кілометрів. Вони зрозуміли, що Харків – велике місто, і просто так його не взяти. І воно підготовлене до штурму досить добре. Принаймні, там люди налаштовані триматися до останнього подиху. Подиху, і поэтому Тому вони відмовилися від задуму брати Харків штурмом. я не... І вони спробували блокувати його з усіх боків, зробити щось на кшталт блокади Ленінграда під час Другої світової війни. Ленинграда. Об'їзна, по факту, це була лінія зіткнення. Здебільшого, в деяких випадках вони перейшли окружну дорогу. Ми витісняли їх з цього боку окружної дороги вже. Зараз ми з вами їдемо по кільцевій дорозі. Це була лінія фронту.
Просто тут була російська колона 24 лютого 22 року. І навіть зараз, коли їдеш, відчувається, що колеса їдуть по асфальту, на якому було дуже багато бронетехніки. Знаєте, як пральна дошка. І ось ми вже бачимо перші будинки найближчі. І відстань вражає. Ось цей будинок найвищий і найближчий до нас. До нього від дороги усього 160 метрів. А тут вже були російські солдати. Тобто війна була просто у місті Харків. Це страшно. Завдання було єдине ж. Починаючи від тієї ж Кольцевої, від крайніх будівель міста, вони повинні стати цитаделью для утримання міста. Отже, під'їжджаємо до перехрестя, де безпосередньо було дуже багато росіян 24-го, а 25-го їх тіл. 24 лютого було знищено на перехресті доріг 7 танків, батарея БМ-21 і 2 МТЛБ. Це суттєво понизило градус наступу російських терористів. Харків чи не ФОПер? Какое было соотношение сил в самом начале, когда вот они только заходили, пытались зайти? По технике они нас превосходили раз в 20. По особовому складу раз в 10. О, То прихід. прихід. Ось ця позиція. Ось ця позиція, вона ризикована? Сюди вони можуть запустити? Вони ж бачать чудово з дрону цю вежу. Ну ви ж бачите, скільки тут воронок довкола. Угу. Навіть на поле, де зелене глянути, воно все в воронках. Там. О, дійсно, дивіться, зелене поле. Зелене поле. Скоріш за все, ціляться сюди. Вон тут, бачите, вон танк бив, вон там видно, куди танк побитий забор. А в трубу вони не влучали? По трубі воно. А, тобто витримує труба. Ну, метал грубий, то надійно. Розкажіть от все, що тут відбувається. Тільки мобілізований трошки більше місяця, як воюю. А ким ви були до війни? Я пенсіонером, я на шахті робив, то я вже на пенсії, що в 50 років на пенсії пішов. На шахті де? Шахта лісова. Червоноград місто є таке. Як воно після роботи на шахті? А я вже рік не роблю, я вже на пенсії був. Я насолоджувався життям. А тепер тут. Настрій на фронті, як бачите, бойовий. Бойове. Після 24 лютого вони спробували зайти до нас своїми диверсійно-розвідувальними групами. 27 лютого, о 5 годині 30 хвилин, з 2 куточків Харкова був прорив 2 диверсійних груп. 27 числа рано вранці ми їхали екіпажем на службовому отлендері. І ми побачили, що в центрі міста по вулиці Сумській стоїть тигр. Тигр – це російська броньована машина. Тобто росіяни були просто в місті Харків. Так. Ми тоді з екіпажем переглянулися. Ми не розуміли, чи буде наша патрульна машина ціллю, чи не буде, але ми швидко поміняли свій напрямок руху. Ми побачили, що даний тигр починає рухатись за нами. Це були тигри, це було 2 танки, які ми бачили. Це були КАМАЗи, тентовані з особовим складом. Ви бачите російську регулярну армію. Ваші перші думки, бо у вас патрульна машина, там у вас, я думаю, пістолет максимум з собою був, да? Може, калашников? Автомат пістолет, так. А тут броньована машина з кулеметом. Це просто смерть. З одного боку ви маєте реагувати, з іншого боку, щоб реагувати, ви маєте бути живі. Напевно, скажу так, я за себе тоді не думала взагалі, тому що я розуміла, що є один тигр біля одного мого приміщення, є тигр один позаду нас, і треба там виводити особовий склад, в інше місце переміщати. Вони розподілилися по місту і намагалися показати, мабуть, всьому світу, що Харків уже захоплений. Завдання було утримати позиції до входу основних сил Російської Федерації. Ось, друзі, та сама історична точка – будівля школи, де відбувся перший великий бій. Колона росіян, яка зайшла у місто, хибно думаючи про те, що тут буде хліб, сіль і тепла зустріч. Але вони помилялись, їх зустріли великим боєм, і вони ховались у цій школі, і тут були знищені. Бій тривав 8 годин, і на вимогу здатися, залишитися живими, вони відмовились. Вони були готові на все. Тому підготовка цих людей, іменно цих терористів, ви розумієте, що вона була на високому рівні. Там нікого не взяли в полон? Нікого не взяли в полон. Вони були всі знищені. Всі. До єдиного. Я
бачу, тут вже потрошку життя повертається. Там навіть якийсь янгол, фотосесія. А я пригадую квітень, березень 22-го року, і це було страшно, пусті вулиці. В цілому місто живе та працює. В деяких місцях на вулицях Затори в Русі люди повернулися в Харків, і так воно ожило. Тоді було надзвичайно важливо отримувати дуже точну інформацію щодо розміщення ворога. Ось ми бачимо фотографію з дрону. Позиція, де знаходиться танк, де бронетранспортер, Де бронетранспорт? де спостережний пункт, де окопи, як вони влаштовані, де особовий склад, де ховають техніку. Все. Все відомо досконально і, відповідно, скрізь можна прицільною артою. І тим самим квадрокоптером, який знімав, можна скоригувати артилерію. Аеророзвідка – це глибина на 30-50 кілометрів в глибину оборони противника. Виходячи з інформації, яку ми отримуємо від місцевого населення, від перебіжчиків, від якихось полонених, ми її підтверджуємо облітами з безпілотника. Рустам Карімович, заступник командира роти, він обробляє цю інформацію і знаходить такі дрібниці, на які ніхто не звертає уваги. Ніхто не обращає. Ось Льошка. Льошка, це що таке? Окоп викопаний для спостереження або для ведення вогню. І друга замаскована під гілля. Тобто все це маскування розвідник, як ви, все бачить. Ось ми бачимо фотографію з дрону. Дорога, вантажівки, блокпост їхній, так? Так, на цьому блокпосту у них стоїть гранатомет замаскований і зенітна установка. Маскують вони все добре. Неозброєним оком можна і не помітити. Тобто ви по формі просто зрозуміли? По обрису, так. По обрису просто визначили? Ну і по певним даним. Може знищимо, може прихватизуємо, скажімо так. Треба ж поповнювати запаси. Ось це відразу можна сказати, що більш досвідчений. Правильно тримає зброю, прицілюючись, упирає в плече, а не навісом зі стегна. Тобто це він хоче збити дрон, так? Так, він одразу зорієнтувався, що дрон не їхній, і все. Як бачимо по фото, дрона збити він не зміг. Не зміг. О, телефон. Це стратегічний. Він не прослуховується. Що вам сказали по стратегічному телефону? Що у ворога вибухає боєкомплект. Скоріш за все, після артобстрілу влучили в склад боєприпасів. Це все ще з радянських часів лишилось, так? Це зв'язок всередині вашого комплексу, так? В принципі, так. Дуже цікаво тим, що немає випромінювання жодного. По-перше, не можна за допомогою РЕП або РЕР її засікти. По-друге, дуже надійна річ. І зручна тим, що чує відразу всі пости. А 2 додік? Це 2 додіка? Так. Ну, людьми їх назвати якби. Ось, будь ласка, друзі, реальність за лаштунків війни. Позначка 2 додіка. Це 2 російських солдати. Я дуже добре пам'ятаю той момент, коли ваша розвідка працювала, і ми спостерігали за ними, а вони спостерігали за нами. За нами Таке незвичайне відчуття. Мене тоді дуже вразило, що у вас вже тоді була протидронна рушниця. Дронне ружьо. Це просто що маскування, що навіть з дрона бачить. А який принцип дії? Частоти збиває. Теряю керування. Збой програми йде і він сідає. Там якась штучка, типу як радарчик. Нажимаєш на цю кнопочку, це зараз включено. На прицел наводиться і нажимаєш на курок, на спусковий. І він теряє керування. Ліповська. Така дрон-рушниця. Антидрон. Антидрон-рушниця. Так вони називаються. Слідкуємо, так? Прицел. Ага, тобто треба побачити дрон, Да. впіймати його. Да. І нажимай. І натискати де? А що, курок такий самий, так? Ну, можна нажати, нічого страшного немає. Просто як... О, у мене звук зламався. Зламався звук? Десь радіоперешкода була. Радіоперешкода була? Можна ще раз спробувати? От зараз давайте подивимось по камері. Я буду спеціально натискати і говорити. 1, 2, 3, 4, 10. Збивається звук, так? Частоти. Перешкоди. Він дає перешкоди, поміхи. Коли збиваєш трон, треба натискати і тримати. Натискаєш і тримаєш. І тут вже йде війна акумуляторів. У кого сильніше. У кого довше, так? Ось я зараз передивляюся відео. Я навіть його нормально не зміг до рук взяти. Неправильно тримав і цілився. Тобто це була дивина. А для бійців? На початку війни в підрозділах бригади було вже біля 5 дронових рушниць. В кожному підрозділі був відділ РЕП. І в ньому був саме оператор антидронової рушниці. Бігали з рушницями і збивали квадрокоптери. Яка статистика? Скільки дронів? Ну, це 8 штук він положив. Уже 8, так? Да. Ну, і ще неізвісно, скільки так, допустимо, може в полях осталося. Так. Приділ. От. Нічого собі. Рушниця для дрона. Ось пішли виходи сильніше.
Це де? Заходьте. Заходимо до бункеру. Зовсім поруч. Зовсім близько пішли виходи. Все нормально. Пам'ятаєте, ми з вами випадково зустрілись у квітні у підвалі. Да. Просто сидиш в кімнаті і чуєш витяжка. Просто прильоти С-300 по місту, артилерія, гради. Да. Це було страшно. Коли я приїхав на початку квітня в Харків, я був здивований, тому що Харків майже обезлюднів. В місті немає фактично ні автомобілів, ні людей. І коли ми доїхали буквально до центру міста, розпочався артилерійський обстріл. Місто з усіх боків обстрілювалось. Град, смерч, ураган. І міномети, і гармати працювали. Не було точки в місті, куди б не долітали ворожі снаряди. Так проїхати містом, щоб не побачити жодного розриву, не виходило. Якщо б вони могли застосовувати свою ядерну зброю, а якщо б там світ не реагував, то вони б її вже застосували. В будь-який момент міг бути обстріл, і люди могли постраждати. Вороги загнали людей під землю. Місто жило здебільшого в метро. Іншої можливості вижити просто не було. Ось бачите, скільки людей в метро. Це тому, що йдуть обстріли щосили. Люди тут дуже давно влаштувалися. Якщо зайти на станцію метро, можна було бачити такий мікроклімат, специфічний на кожній станції. Це окремий світ був. Ми побачили, що там так багато дітей, і вони всі живуть з дорослими на підлозі. А в нас є підрозділ, який займається дітьми. Ми прийняли рішення шкільних офіцерів відправити по цим метро. Міні-свята, якісь такі розважальні заходи їм давали. Ми представники управління патрульної поліції у Харківській області. Разом з нами волонтери, які зараз вам будуть показувати певну програму. Нормально, давай, значить, раз, два. Давайте підтримаємо команду. Молодець. Не влучив. По 2 рази кидаємо. Давай обережно. Оп, молодець. Ви перемогли. Вітаємо. Вітаємо. А тепер до коліна. Сьогодні один чоловік святкує день народження прямо в метро. Як вас звати? Богданчик. Богданчику, скільки тобі років сьогодні? 3? Скільки ви вже в метро перебуваєте? Від першого дня війни. Тобто ви взагалі не виходите з метро, так? Що б ви хотіли побажати своєму сину? Щоб закінчилася війна. Так, мирного неба над головою. Щоб він в житті більше ніколи не переживав такого. Так. Того, що зараз переживає у свій день народження. Пам'ятаємо обстріли центра, як прилетіло по площі Свободи. Як був обстріл ринку Барабашова. І як вони знищили Фельдман екопарк. Ні, душі треба потягнути сюди. Ми тоді навіть зустріли мавпу, яка побігла з зоопарку. Ось так їдемо рідним Харковом. Навкруги все розбито. В пікапі, зі зброєю, з кулеметом. Ми в Пакистані, коли так їздили, уявити собі не міг, що таке саме буде і у нас. Ми приїхали до автоцентру. Тут переховується мавпочка. Ось вона. Зайка. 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 Привіт, радість. Тримай бананчика, давно не їла. Іди сюди. Кит. Бідна мавпочка. Якби не військові, які її підгодовують, вона вже загинула б. Які цілі вони обирали в місті? Що їх цікавило найбільше? Перше
Телевишка. Друге, це гуртожиток Харківського національного університету повітряних сил, куди вони попали, де загинули сім'ї військових і навіть курсанти. Задача их была полностью разрушить инфраструктуру города. Поэтому они били по административным зданиям, все, что забезпечивает электроэнергию, воду, котельні. Зрозуміло, що це психологічний тиск, в першу чергу, так. Ну, а по-іншому знищити місто, де і все. Вони ж не зайшли в місто, треба знищити. Чтобы упал боевой дух не только военных, а и мирного населения, чтобы у них же было «давайте скорее сдадим город, только чтобы его не рушили». А по практике они не попадали туда, куда им надо было попасть, и попадали по мирным домам, по садикам, попадали по библиотекам, попадали по девятиэтажкам, де на той час жили люди. Але найбільше дісталося спальному району Північна Салтівка. Ось дивіться, Харків просто горить. Реально палає Харків. Ось цей квартал. Він фактично повністю знищений. Там нічого живого не лишилося. Незважаючи на очевидні речі, які відбуваються, і те, що не потребує доказів. Ось ми бачимо, горить житловий масив Харкова. Ми бачимо, що стріляють з російських позицій. Ось звідси видно Кільцеву. І видно, що з того боку, котрий окупований росіянами, іде стрільба по житловим районам. Але вони називають це фейком. Вони кажуть, це все фотомонтаж. Знаєте, що я зараз відчуваю? Дуже незвично бачити Салтівку такою живою. В моїй пам'яті вона залишилась безлюдною, порожньою, палаючою. Дмитров Комаров. Привіт! Як справи? Все нормально. Все нормально, життя триває, все добре. Хорошо. Ви салтівчани? Так, ми поїхали 24-го, от повернулись у травні тільки. Які взагалі відчуття? Я просто не можу повірити, що люди повернулися нарешті. Ми тут приїжджали, була перегороджена дорога, написано «Цивільний вхід заборонено». Кожного разу дивишся на вікна навіть. Вікна запалюються ввечері. Бо до цього все було темним. Більш живою стала. Так, був як район привід. А можна з вами поспілкуватися? Добрий день. Добрий день. Привет. Як вас звати? Тетяна. Мене Ірина. Ми вивчаємо, як Салтівка змінилась за 1,5 року після початку повномасштабної війни. Зараз, звісно, набагато легше тут. По-перше, вже транспорт ходить, можна дістатися сюди. А раніше 2 місяці чи 3 сюди взагалі не пускали. Вже світло, вода потихеньку з'являється. Можна дозволити собі тут навіть заночувати. Як ви до зими готуєтеся? Ми вже збираємось тут жити. Взимку? Так. У мене ще неможливо жити в будинку. У мене там 16-поверхівка. Будівельники щось там роблять, але ще, звісно, до кінця року не знаю, чи заселимося ми туди, чи ні. Навряд чи. Район улюблений, сюди тягне, сюди хочеться. Не знаю, кортить сюди повернутися. Як ваші справи? Добре. Як вас звати? Мене Настя. А тебе? Маргарита. Де Маргарита? Аріна і Ріта. Аріна і Регіна. Я Діма. Як життя у вас тут? Нормально. Класно. Добре. Їмо морозиво, займаємося в гуртках, Займаємося кружками. спортом. Дім не зруйнований, все добре? У нас є вода холодна, вода, світло, вікна є. Окрім гарячої води. Дівчатка, про що мріємо? Щоб війна закінчилася. І кошенятко. Я собаку хочу. Краще котика. Я котика. І сестричку хочу. Щоб закінчилась війна і кошеня? Так. Щоб закінчилась війна і сестричку? Щоб закінчилась війна і собачку? Щоб закінчилась війна і кішечку? Ось які прості мрії сьогодні у діточок. Діток. Всі ці міцні бетонні перекриття, вони на землі. Авто, яке стояло розчавлене. Придавлено. Причому, ось дивіться, це перекриття залізобетонне. Тобто, Це ж якої сили був удар, що залізобетонне перекриття вирвало?
знищувати житловий масив великий з 16 поверхівками, де проживає 400 тисяч мирних людей. Що це було з точки зору їхньої військової тактики? Це ж початок вторгнення, боєприпасів, що у них багато. Вони без проблем стріляли в ту сторону. Їм все одно, о, давайте сложимо будинок. Танками просто расстреливали те девятиэтажки, которые были в их зоне досяжения. Когда мы зашли на их место дислокации, там бутылок из-под водки было больше, чем боеприпасов. Соответственно, когда танкисты нажрались и пошли просто ради разваги лупить по девятиэтажкам, также их танкисты говорили, когда брали их в плен. Да ну, напились, поехали. Решили пострелять. Хай йому. Подивіться, ось що робить пряме влучання. Будинку просто немає. Будинок щезає. Дом исчезает. Це що, як ви думаєте? Це авіабомба була. З 5-го поверху по 16-й просто всі квартири впали. Упали. Ось вони лежать тут. Звісно, шансів вижити немає жодних. Це знову ж до розмови про те, чи йти в укриття, чи не йти під час повітряної тривоги. І чи сподіватися на те, що подвійна стіна, чи ще щось береже. Ось, будь ласка, тут не врятувала б ніяка стіна. Добрий день. Здравствуйте, Комаровський. Комаровський – це доктор. Ні, Комаров Дмитрій. Да, дуже а то приємно. вас тільки по телевізору бачимо, а зараз вас Ви живо з Салтівця? бачимо. Та ось мій дом. І вже живете, так? Вже живемо з 16 января, січня. Клас. А ви не бачили? Я розмовляла з російським льотчиком. Ні. Тут він стояв, гад. А ми проходимо, гуляли. А він каже, ви тут проживаєте? Я кажу, тут, в цьому домі. А оце, каже, збаде російський льотчик. Ви хочете йому щось сказати? Який бомбив Харків? Да. Ми перші допитували з бригадним генералом юстиції Мельником, начальником гарнізону, полоненого льотчика. Здивувало те, що він був підготовлений до того, що він може потрапити в полон. Він точно розумів, що робить. Говорю, куди ти наносив свої авіаційні удари? Я бомбив ліса і поля. Я говорю, ну тоді тебе повозять і покажуть зараз, що ти наробив в місті Харкові. І скільки від твого польоту загинуло тут людей. Знизу ж не так, як з неба виглядає все. Коли ці будинки всі розвалені, а це саме він і його льотчики це робили, це геть по-іншому сприймається. Ну я б його готова була вбити, розумієте? І мене б рука не дрогнула, якби можна було. За тих діточок і за всіх на світі. Добрий день. Вітаю вас. Ключі оце. Ти шакал руський. А чого він стоїть тут? А його треба підвісити, щоб він висів. А чого він ще стоїть нормально? Мразь от это. Ти хоч знаєш, що ти сюди прийшов взагалі? Ні. Не знаєш? Що ми тобі погано зробили? От тобі що зробила я, наприклад? Що ти в нас, диви, що зробив нам? Від полоненого пілота я почув таку фразу. Нам поставлена задача знищити вас як націю. Я посміхнувся, відповів йому. Ще не народився той воїн, який знищить нас як націю. От моя внучка картошку жарила. І так у вікно як гляне, а від ціля летить страсть якась господня. І в цей дом у неї на глазах воно завалилося. Це було страшне. Це удара сильного не було, а пиль страшна. Чомусь фотографують всі оцей будинок. Чому? Цікаво, чому. Інтересно, чому? Всі будинки розбиті. Так, всі розбиті. Ну це туристи фотографують дім. Чомусь він відомим став. Тут фотографують, так. Це фотозона. На такому не можна робити якісь веселі фото, посміхатися і сміятися. Там не можна, там смерть. Там ще залишилися? Так, там лежать люди. Господи, який жах. Це дійсно не місце для фотосесій. Це неповага до пам'яті загиблих тут. І тим більш враховуючи, що досі тут знаходяться тіла. Некоректно. Я пам'ятаю саме це місце, коли нам прийшов сигнал, що над нами безпілотник. І, мабуть, ви пам'ятаєте кадри, які були у фільмі «Рік». Безпілотник! Безпілотник! Йдемо. Безпілотник! До побачення. Тоді це було екстремально. Я просто повірити не можу, що зараз тут їздять машини. І я пам'ятаю, ще боєць ТРО сказав, що якщо ми виїдемо, то прилетить просто по автомійці, бо безпілотник побачить, що там військові, і будуть її розбивати. На щастя, вона ціла. Можна до вас? Можна. Клас. Миють коври, це життя повернулось. Килими обгорілі несуть з будинків. Несуть з будинків? Як вас звати? Вікторія. Дуже приємно. Це ваша автомийка? Орендована. А в квітні 22-го вона ваша була? Так. Змушений зізнатися, що ми у вас тут ховалися у квітні Я 22-го. знаю. Оба. Вот началось, в общем.
Але, на щастя, мийка вціліла. Ми сюди заїхали, не було ні воріт. А ось там висів автомобіль просто в повітрі. Це що сталося? Як він злетів? Було попадання. Це просто вибухова хвиля, яка підняла машину. Ось тут лежала машина, так? Висіла. Висіла, так? Які плани у вас? Та нічого, працюємо. Салтівку будемо якось розбурхувати. А вибір є? Нехай якомога швидше все відновиться. Віримо. Нехай. А ось приклад того, як відновлюють. Якщо подивитись зверху, ми бачимо нову цеглу. Це все було взірвано, зараз вже відновлено. І також збоку ми бачимо свіжий бетон. Це теж відбудовувалась вся частина, просто шматок будинку. І зараз будуть змінюватись вікна, люди будуть повертатись, робити ремонти. Ось так відновлюється життя. Вітаю. Вітаю. Як звати? Володя. Яку роботу робите зараз? Вікна ставимо. Заїжджаємо 5 бригад. За тиждень встановлюємо все, що можна. Тут ми бачимо школу, яка повністю зруйнована. Тоді було дуже багато інформації в російських ЗМІ, що вони знищують нібито військові бази у школах. І я спеціально проїхався по школах на Салтівці. Кабінет інформатики. Можна подивитись, коли був тут урок. Здесь урок. Коли востаннє дітки займалися. 22.02.2022. Відчуваю себе як в Прип'яті. Ще до початку війни я їздив і робив репортажі. Ходив по покинутих школах, Школам заброшеним. покинутих квартирах, будинках. Дивився на оті дати, які де-не-де збереглися, 86-го року. І було дуже страшно. Тут життя зупинилося нещодавно. Тут розставили посуд, діткам готували, щоб 24 лютого вони поїли. Їм збирали на стіл, все було підготовлено. Я не побачив там військових баз, об'єктів. Там були просто знищені класи шкільні, бібліотеки і пустота. Ми бачимо Толстого, Достоєвського, Лермонтова, Пушкіна. Лермонтова, Пушкіна. Тих письменників, яких вони називають своїми. І тим не менш, вони розбомбили цю школу, цей клас. Цю школу, цей клас. Вони думали, що ось там очаговий якийсь спротив. Зараз ми його знищимо. Накидали туди з реактивної артилерії в той район. О, це в школі зберігаються? Що це? Уламок від граду. Це ще й не найбільший уламок. Гради по школі. А чому школа погана база? От, до речі, Школи радянської забудови, які здебільшого по Харкову у нас знаходяться, не підходять для того, аби там розміщати живу силу свою, війська. Взагалі не підходять, тому що вони пробиваються будь-яким снарядом, більш-менш калібру там, від 120-го і далі, вони вже пробиваються. Прошило дах повністю. Повністю. Здавалося б, таке бетонне перекриття неможливо прошити. Елементарно прошиває. Тут, бачите, стіна взагалі впала на сходи. Мінімальне попадання і буде максимальне ураження особового складу. Саме тому школи ніхто не займав. а як взагалі обороняти такі великі житлові масиви, як Салтівка? Там 400 тисяч населення було до повномасштабного вторгнення. Ну, це місто. Обороняти дуже просто. Чим краще закопався, тим найкраща оборона. Бій йшов в траншеях, які викопувались прямо там на місці. Наша бойова стіна. Звідси, в разі якщо буде з того боку йти піхота, 2 пристріляних точки для РПК і ручного кулемета, автомата Калашникова. Це пост територіальної оборони. Я особисто бачив, як на Салтівці ставили опудала з дерев'яними автоматами, наприклад. Це наші недосолдати, скажімо так. Обманочки. Були свої назви у кожного підрозділу цих манекенів. Десь там він Жорик називався, десь він там Ваня називався. Я вам скажу, і зараз такі трюки використовуються багато де. Наскільки це ефективно? Більшість розвідданих вони отримували від проведення повітряної або космічної розвідки. Ну, зрозуміло, там відрізнити зверху, це жива людина або манікен, досить таки важко. Тобто це заплутає противника, так? Якщо він здалеку підходить або снайпер цілиться. Заплутає по-своєму, так. Щоб збивати солдат. Давайте зайдемо до нас. Давайте. Бажаю здоров'я.
Це ваша база, так? Так. Тут у нас 2 місця для відпочинку. Це наша кухня. Тут у нас чайник, попити чаю, водички, перекусити. Скільки вас тут? На даний момент 12 людей. Може, 15. Маємо, в принципі, спальних місць для 20 людей. На тій же Салтівці хлопці, які обороняли, були вимушені жити в підвалах будинків біля кільцевої дороги. На жаль, нічого не змінилося зараз, тільки в інших місцях. Ну просто є питання: а чому у житлових кварталах? Як пояснити правильно суспільству, що це необхідність? Я взагалі здивований, що в нашому суспільстві комусь треба таке пояснювати. Згідно цієї логіки, так треба полишити тоді житлові квартали, правильно? Десь приїхали військові, хтось, якийсь там шпіон здав координати, туди прилетіло, де були військові. І цивільні завжди жахаються чи жахались тоді, що ось там, де військові, туди має прилетіти. Це така одна із психологічних історій. Росія спеціально це робить. Для того, щоб розбити цей кулак між цивільними і військовими, щоб сказати, от, ми стріляємо тільки по воєнним. Інколи ми не маємо вибору. Нам потрібно обороняти в тих місцях, щоб противник не прийшов і не захопив наше місто, любе місто. Тому вибор невеликий, ви вже розумієте. В полі можна стати, росіяни зайдуть в місто, вони свою завдачу точно виконують таким чином. Ні, це абсолютно хибна логіка. Будь-яка військова наука в будь-якій країні світу там завжди є в підручниках по тактиці. Розділи вони можуть трошки по-різному звучати, але називається приблизно як ведення бойових дій в місті. Це війна, тут інакше не буде. Це наш боєць Малюк. Як вас звати? Позивний Малюк. Малюк. Малюк? Я гранатометник. Ось наш робочий інструмент. Це ПТКР. Протитанкова керована ракета. Це ПТРК. Протитанковий ракетний комплекс, в який вона заряджається і з нього випускається. Це гранатомет РПГ-7. Ми готові зустріти будь-якого ворога на будь-якій техніці. Відповімо і відсіч дамо гідно. Перший бій, який ми приймали, то на бригаду було 6 гранатометів. Це дуже мало. Але щодня з'являлись нові зразки озброєння. Якщо брати там перші дні травня і брати навіть квітень, то це вже була інша бригада. Якщо брати ще через місяць, то вже і техніка з'явилась після перших відбиття атак. В боях намагалися не вразити просто військову техніку противника, по танкам били виключно по каткам, щоб танки забрати. Такий ленд-ліз, так? Примусовий, так. Покажемо мирних жителів, які тут лишилися, як вони живуть, чим харчуються, як вони готують і в яких умовах перебувають на цей момент. Уявляєте? Серед руїн лишаються мирні. Здравствуйте. Здравствуйте. Как вас зовут? Меня зовут Ольга Анатольевна. Ольга Анатольевна, очень приятно. Дима. Вас как зовут? Зоя Зоя, вас? Федоровна. Зинаида Анатольевна. Зинаида Анатольевна. Я смотрю, у вас тут готовится сейчас... Это уже вечерний чай. Все 2 месяца у вас кухня здесь? Да нет. Наверное, недели 3, да? Ну-ка, у нас нет света. Нет воды. Поэтому мы вот такое решение нашли своей проблемы. У вас были мысли выехать отсюда? Вы знаете, мы размышляли в начале, но потом мы поняли, что у всех наших родственников такая же история. Они потом начинают путешествовать, и некоторые возвращаются назад. Возвращаются опять-таки назад. Поэтому мы как бы остались на своем месте. Выходы градов. Я смотрю на грохот, вы уже не реагируете, да? Привыкли? Сначала было жутко страшно, а теперь мы привыкли это слышать. Просто слушали. Все. Я в Харькове живу больше 30 лет. Я приехала учиться. Откуда вы приехали? Я из Бурятии приехала. Из Бурятии, да? Да, из Улан-Удэ. Я поступила в институт, приехала учиться. Потом вышла замуж, родились дети, я их вырастила. И теперь меня от чего-то освобождают. Я никогда не была несчастна. Російська Федерація сподівалася на те, що російськомовне населення, харків'яни, мабуть, сприймуть вторгнення в Україну і підтримують цей терористичний режим Путіна. Вони насправді вірили, що Харків – російське місто, яке просто чекає визволителів. Це реальна правда. Харків – це, я думаю, один із самих щирих українських городів, які тільки є. Какие ваши планы дальше, если затянется вот эта ситуация в Харькове? Будете здесь? Откуда я знаю, что это будет? Понимаете, мне скоро 70 лет.
Как бы основную свою задачу я выполнила. Я родила детей, я их вырастила. У меня есть мой жизненный опыт. Я спокойно смотрю на все, что произойдет. Хотелось бы победы. Потому что иначе все будет возвращаться, как я сказал, в Беларуси. Кто там? Лукашенко. Лукашенко, да. Что надо вернуть все вот границы Советского Союза. Мы уже сколько лет живем без Советского Союза? Мы изменились настолько, что мы уже не сможем туда войти. Понимаете, мы изменились просто. Хотя сначала мы проснулись в суверенном государстве, нам было неловко. А потом же все изменилось. По крайней мере, наше поколение, оно уже адаптировалось. Наше к новым поколение. условиям. А те, которые родились и выросли в новое Да. время, Им уже все равно, вообще все равно. У них 2 языка в запасе, 2. Русский и украинский без проблем. Постарайтесь победить. Вот просто постарайтесь победить. Потому что на самом деле я понимаю, что только весь мир, собравшись, может сделать так, чтобы это государство, огромное государство, Российская Федерация, наконец распалось. По-моему, сейчас такой момент, когда это уже необходимо. Оно угрожает миру. Сьогодні 24 квітня 2022 року. Великдень. Ми в житловому масиві Салтівка, який обстрілюється найбільше. Храм. Ми бачимо храм, в якому вибиті вікна вибуховою хвилею. І тим не менш, незважаючи на попередження про можливі обстріли, люди прийшли до храму, бо сьогодні особливий день. Видно, що весь храм посічений уламками. Багато подряпин. Точечок. Немає скла. Ми звернули увагу на те, що в перший місяць чи навіть 2 люди дуже боялись журналістів, камер. І була така думка, здається, що от якщо знімають, то може сюди прилетіти. Мене не треба знімати, будь ласка. Все, ви скажіть просто. Просто скажіть, і ми не будемо. Не шукайте в нас ніякого підступу. Ну як немає підступу? Коли ви їдете, воно починається, розумієте? Це правило. Я не знаю, збіг чи як. Ми це журналісти? Так, Давайте ми будемо тут. давайте, Ми нікуди не їдемо, ми з вами. давайте. А от священники прийшли. Дмитро Комаров, будь ласка, я вас прошу. Дуже прошу. Ну ви ж знаєте всю ситуацію. Люба зйомка вона могла шкодити і цивільному населенню, і військовим, тому що противник також черпав інформацію з телеграм-каналів, з новин, з інших якихось відеороликів, з тих, що виставляють люди. Також вони брали цю інформацію для того, щоб скоригувати точку попадання, наприклад. Це ми коли покажемо? Це ми не будемо показувати зараз, гарантую. Я зрозумів. Добре, радий познайомитися. Дякую. Христос воскресе! Воистину воскресе! Христос воскресе из мертвых, смертью смерть. Христос воскресе! Спасибо. Ось мені подарували пасочку. Христос воскресе из мертвых. Христос воскресе! Воістину воскрес. Воистину воскресе! Иисусе Бога держи! Христос воскресе! Христос воскресе! Дякую вам дуже. Ось незважаючи на те, що сьогодні погрожували обстрілом, Мінометним обстрілом. тут, в храмі, в районі, який обстрілюється сильніше за всі, люди все одно вийшли. Посвятили паски, яйця. Ось мені подарували. Великодні свята для людей це завжди дуже близько до душі. Це про сім'ю, це про затишок. Ми розуміємо, що люди були в розпачі, люди були зневірені. І от в таких ситуаціях віра стає от таким підтримуючим фактором. Зрозуміло, що в складних ситуаціях люди завжди звертаються до от таких стовпів підтримки внутрішньої, морально-психологічної. І віра в Бога – це є одним із таких стовпів, для когось навіть самим важливим. Просидіти стільки часу вдома
Це сьогодні лише завдяки тому, що стихло трохи. Затишье. Вийшов до церкви посвятити. Ви знаєте, нашим військам вдалося, слава Богу, трішки вдалося відігнати. Вже відсувають. Так, завдяки їм. Які це росіяни? Це гірше за фашистів. Фашисти не бомбили храмів. Ви розумієте? А садочки страждають, школи, лікарні. Вони воювати не вміють. Ні, не вміють. Це варвари. Що вони коять, скоти? Слів бракує. Ви де живете? На Салтівці. Діти поїхали. Онучок шкода. Одні 3 рочки. Другі 14. Онучок шкода маленьких. Гірше за фашистів. Що вони коять? Це всесвітній позор. У Росії це всесвітній позор. Ти в 10 разів більше своїм потенціалом нападаєш на слабку країну, яка, в принципі, тобі не загрожує. Забираєш у них землю, вбиваєш людей. По беззахисній Україні кидати кожен день по 10-20 там ракет і стріляти по магазинам і по якимось торговим центрам. Просто щоб тримати в страху і розказувати, що от ми зараз побіждаємо. Ну, Росія, якщо хоче, може напасти на Китай. А чо? Тому що можна вихватити. Правильно. А на Україну можна, тому що Україна здачі, вони так думали, Україна здачі не дасть. Ми підходимо до храму Георгія Побідоносця. У храм видно, щось прилетіло, є уламки. Тут переховуються люди, моляться люди. Трудимося, квіточки саджаємо, наводимо лад. Так, я дивлюся, у вас тут така краса. Квіточки, тюльпани, нарциси. Так. Ось розвертається камера. І тут влучання міни пряме. Ось тут ми розвертаємо камеру і бачимо 16-поверхівку. 16-етажку. Пряме влучання. Тут тривожно. Тут їдеш і постійно озираєшся. Бо прилітає скрізь, в будь-яку мить. Як бачите, вчора прилетіло. Уламками побило скло. Це вчора? Це вчора. Дякувати Господу, що в той час всі люди в мене були в нижньому храмі. А от сюди приліт був. Автомобіль відкинула. Це чиїсь парафіян, так? Так, а потім наступного дня знов сюди щось прилетіло. В цю ж саму вирву? Так. Чекайте, кажуть, в одну вирву снаряд двічі не падає. Падає. Пішли до храму. Люди знаходяться в нижньому храмі. Ми з людьми там і їмо, і живемо там, і молимося. Ви просто тут поставили ліжка, так? Ну а як? Харчі привозять волонтери, так? Волонтери. Приблизно на 50 людей. На 50 чоловік? Бо і Данилівка приходить, і Північна Салтівка приходить за харчами. Стараємося, щоб у нас черг не було, бо обстріли постійні. Якщо великі черги, ви знаєте, ви інформацію читали, що прилітає і по чергах. Тому 1-2 людини прийшли, дали їм на 3-4 дні. Все, вони ситі. Скільки зараз тут постійно проживає людей? 18. Заходьте. Молока дай. Зараз дам молока, мам. Добрий день. Вітаю. Як вас звати? Ніна Михайлівна. А бабусю Олександра Арсентіївна. 95 років. 95 років, матусі? Так. Тобто виходить, що мама добре пам'ятає, що було під час Другої світової війни? Пам'ятає. Дуже добре пам'ятає. І, певно, вам розповідала. Розповідала. І зараз змушена ховатись під час саме... Вона не вірить. Вона просто не вірить. Як це? Яка війна? Чує, звісно, постріли і розуміє, що дійсно війна. Спаси, Господи. Бережіть себе, будь ласка.
Зараз пасочок візьмемо і підемо у підвал. Віднесемо. Ми лише від військових дізналися, що там є люди. В підвалі вони сиділи, напевно, десь тижня-півтора. Вони боялися вийти. І ми, коли дізналися, що вони там є, почали носити їжу, харчі. Потихеньку люди почали оклигувати. Ідемо від храму і скрізь. Кожні 10 метрів є вирва. Ба навіть частіше. Ось ще вирва. Христос воскрес! Воістину воскрес. А ми вам тут пасочок принесли. Дякуємо. Як вас звати? Тетяна. А вас? Мене Ірина. Ви тут знаходитеся. 2 місяці. З підвалу практично не виходимо. Я виходжу, коли трохи стихає. Піднімаюся до себе нагору, там, де моя квартира. У мене там кішка велика, британка. Чекає мене щодня. Я їй приношу якусь їжу, спілкуюся з нею. У мене 3 дітей. У мене 3 дорослих дітей. Вони хотіли заїхати за мною, але їм через все місто треба було їхати. Вони зовсім з іншого боку, з Безлюдівки. І ми зараз приїдемо. Я їм заборонила їхати сюди, ризикуючи життям. І вони поїхали без мене. Потім багато разів казали: перебирайся, їдь. Чесно вам скажу, я думала про це. Але я так здружилася з цими людьми. Вони мені як рідні. Я не хочу їх кидати. Так само, як і мені батьки кажуть весь час: приїжджай. А от як ми? Як ми її кинемо, і вона лишиться тут сама? Як? Люди, котрі там, не можуть. Тобто ви настільки здружилися, що навіть маючи куди поїхати? Знаєте, ми зараз як? За принципом «люби ближнього, як себе самого». Ось так і у нас вийшло. Ми молимося за те, щоб люди могли усвідомити і зрозуміти, що ми втрачаємо. Люди могли осознати і понять, що ми теряємо. Ми цінуємо життя, яким воно є. Яке воно прекрасне, чудове. Ми не виходимо на вулицю, тому що боїмося. А там зелень, там прилітають голуби до нас. Ми виносимо їм крихти, залишки їжі. Нам сидіти тут абсолютно не подобається. Ми хочемо жити. Розумієте, ми не хочемо, щоб наші діти гинули. Наші діти погибали. Життя людське найцінніше в цьому світі. Життя людське. Більше ніщо не має такої ціни. Ні машина, ні квартира, ні гроші. Дайте нам просто жити. Просто жити. Христос воскрес! Воістину воскрес. Все буде добре. Будьте здорові. Ми знаємо, що ви нас завжди підтримуєте. Так, Завдяки вам ми тримаємося. Держимося. все буде добре. Буде все добре. Великодній день під час війни добігає кінця. І зараз, звісно, ще зарано говорити, що, слава Богу, все минулося. Але всі понад усе побоювались, що на Великдень будуть обстріли місць масового скупчення людей біля храмів. На щастя, зранку, під час великоденної служби, цього не сталося. Але зараз я хочу завершити цей день дуже незвичайно. Ви побачите, що патрульна поліція займається не лише охоронною діяльністю, патрулюванням вулиць, не лише волонтерськими справами під час війни, а ще й глобальними місіями. Зараз ви побачите, чим саме. Христос воскрес! Слава Україні! Героям слава! У нас зараз дуже відповідальна місія. Ми привезли в Харків благодатний вогонь. Благодатний вогонь з Єрусалима. Цей благодатний вогонь кожного року за нормальної обстановки прилітав літаком, Бориспіль його приймав, і вже з Борисполя він роз'їжджався і розлітався по всій території. А тут, звісно, що був ризик не довести. Це ви їздили на кордон європейський? Спочатку він прибув до Польщі, потім його супроводили на кордон, передали патрульним поліцейським, і ми отак от його через всю державу довезли. З Волинської області екіпажі патрульної поліції везли цей вогонь і передавали іншим екіпажам в іншій області. Розвозили по своїй області і передавали на межі з областю
передавали іншим. І якщо говорити про безпосередньо вже прифронтові міста, то там це доручалося вже саме нашим бойовим групам, тому що на деякі частини ми не могли направити звичайний екіпаж. Тому всі області, всі міста, куди ми могли дістатися, отримали цей благодатний вогонь. І наразі ми бачимо, що він доїхав, він у Харкові. Ми його передали в церкву, ми передали його бригаді, яка боронить Харківщину. Ми це зробили для того, щоб принести надію в регіон. І я дуже вдячна, що мені випала така почесна місія. Для нас це стало якимось таким уособленням віри, не тільки там от релігійної віри, да, а ще й віри в стійкість, в наших людей і в нашу перемогу. Мне дочь прислала очень красивый стих, нам некуда бежать. Я, когда его читаю, все время плачу. Если вы хотите, я Мы, конечно, хотим. Извините, у меня голос не совсем. Я без очков, но я все равно прочитаю. Я читаю его как молитву. Теперь у нас в приоритете жизнь. Не новенький ремонт и не айфоны. Мне ангел шепчет: ты не плачь, держись. И рады мы звонку по телефону. Теперь у нас в приоритете день. Проснуться поутру. Вот это счастье. Теперь звонить семье уже не лень. Не огорчает за окном ненастье. Теперь у нас в приоритете час. Спокойный, тихий, что без обстрелов. События войны всех изменили нас. Забыли все, что раньше мы хотели. Теперь у нас в приоритете ночь. Без выстрелов, без пушек и без градов. Друг другу всем пытаемся помочь. Нам поступать всегда так было надо. Теперь у нас в приоритете Бог. И день, и ночь во тьме к Нему взываем. Не раз Он человечеству помог. И только на Него мы уповаем. Вот эта война в таком глобальном смысле, как вы думаете, зачем она нам Богом дана? Вот для чего-то же она дана? Не просто так все в жизни. Мы пересмыслили все ценности. Мы сплотили народ. Мы сделали одну из сильнейших армий мира. С нами практически все страны европейские считаются, потому что мы доказали, что мы страна, которая держит свое слово, которая может собраться в трудную минуту, сплотиться и дать отпор любому врагу, даже самому сильнейшему и самому коварному. На мою суб'єктивну думку, Харків вистояв завдяки єднанню, бо сили оборони, прості мешканці, поліція, волонтери, всі були єдиною родиною. І я пам'ятаю, як військові роздавали зв'язок, патрульні розвозили їжу. А що тут? Для малюків дитяче харчування. А у нас ці онуки. На 2 рочки візьміть. Беріть. Під час війни відчуття справедливості дуже так зростає. Хочеться робити все для того, щоб не спати, але для того, щоб допомогти. От дядьки з автоматами бігають і горішки кидають. Бігають і горішки кидають. І діти радіють. Дивіться, як у дітлахів очі горять. Дійсно видно, що на певний час їм вдається забути про те. Опа, молодець. Про те, який жах зараз відбувається на вулицях. І що йде війна. Наші діти нам малюють малюнки. Дуже допомагає духу. З 14-го року завжди на позиціях, де так вийшло, що особовий склад живе і харчується, завжди вони є. Це наші дітки з Чернівців, Харкова, Львівської області. Для нас роблять ось такі. Це дуже приємно. Моя племінниця також малювала. Дуже приємно, що таке є. Тоді, навесні 22-го, Харків жив від тривоги до тривоги. Ховався в метро, щохвилини чекав ворожого наступу. Він тримався і вірив у своїх захисників. Але вже тоді планувався великий слобожанський контрнаступ. Подія, яка вирішить долю не тільки Харкова, а й всього сходу України. І якщо б Україна не почала б робити активні дії, зрештою росіяни б додавили. Дивіться в наступній частині фільму. В даний момент ще й... Опа, приліт. Міномет! Дрон, може скинути міну.
російському складі боєприпасів на Мародерине. Слава Богу, що наші прийшли і освободили нас від цих фашистів. Історичний день. Балаклія була звільнена від російських окупантів. Рідненький.